Volkswagen представив нову модель Tayron в Європі, яка вже добре знайома на китайському ринку з 2018 року. Цей семимісний кросовер прийшов на зміну популярному Tiguan Allspace і тепер розширює портфоліо бренду у Європі. Tayron 2025 поєднує елегантний дизайн з інноваційними технологіями і простором для сім'ї або великої компанії, надаючи клієнтам більше можливостей для комфортних поїздок. Прем'єра автомобіля відбудеться на Паризькому автосалоні, де його вперше представлять широкій аудиторії. Tayron планують продавати не тільки в Європі, але і в США, зміцнюючи позиції Volkswagen на світовому ринку. Новий Volkswagen Tayron розташувався в лінійці компанії між Tiguan та більшим Touareg, та його можна вважати еквівалентом Шкода Кодіак. Щодо зовнішнього вигляду, новий Tayron відповідає знайомій стилістиці Volkswagen. Тому новий Volkswagen Tayron отримав схожу зовнішність із Tiguan. У нього такий же дизайн із роздутими крилами, широкою решіткою радіатора та продовгуватими фарами і ліхтарями. Фактично найбільшою відмінністю, крім масивнішої задньої частини, що приховує більший багажник і опціональний третій ряд сидінь, є трохи інше розташування логотипу бренду та написи моделі на задніх дверях. Крім того, бічні повітрозабірники спереду здаються трохи ширшими, ніж на Тигуані. Tayron оснащений стандартними функціями, такими як навколишнє освітлення, світловий підпис якого виражається через стандартні світлодіодні смуги на решітці радіатора і ззаду, підсвічені дверні ручки та логотипи Volkswagen спереду і ззаду. Матричні фари IQ Light HD з понад 19 тисяч світлодіодів на кожну, які покращують видимість вночі, доступні для топових комплектацій. Вони проєктують розмітку на дорогу, що полегшує рух через вузькі місця, а також допомагають утримуватися в смузі. Dynamic Light Assist автоматично затемнює світло, щоб не засліплювати інших учасників руху, і перемикає дальнє світло на ближнє у населених пунктах. Це підвищує видимість і безпеку, даючи можливість швидше помітити перешкоди. Також новинка пропонує в залежності від комплектації 17, 18 та 19-дюймові легкосплавні диски. А ось габарити суттєво збільшені по відношенню до Tiguan. Його довжина становить 4770 мм, що на 231 мм довше кросовера Tiguan. Щоб розмістити третій ряд сидінь, хоча він випускатиметься і у дворядній модифікації, його колісну базу було збільшено на 114 мм до 2791. Tayron має ширину 1852 мм і висоту 1660. Обидва параметри трохи більші, ніж у Tiguan. Новий Tayron 2025 року використовує як основу найновіший варіант модульну платформу MQB Evo, і тому відповідає тим самим технічним вимогам, що й менший Tiguan. Відповідно, такі ж двигуни отримає і семимісний автомобіль. Так Volkswagen пропонує Tayron з широкою лінійкою двигунів – м'який гібрид, дизельний або бензиновий двигун та підключаємий гібрид. У початковій комплектації новий кросовер має 1,5-літровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю 148 кінських сил і крутним моментом 250 Нм. Цей мотор доповнений 48-вольтовою технологією м'якого гібриду і може працювати лише на 2 циліндрах, щоб економити паливо, коли додаткова потужність не потрібна. Лінійка двигунів також пропонує економічний 2-літровий турбодизель з тими ж 148 кінськими силами, але набагато більшим крутним моментом 360 Нм. Повнопривідна версія має потужніший 2-літровий турбований дизельний двигун, який видає 201 кінську силу та 400 Нм крутного. Volkswagen також продаватиме Tayron з парою бензинових 2-літрових двигунів з турбонаддувом, один із яких має 148 кінських сил, 320 Нм крутного та передній привід, а інший – 261 кінську силу, 400 Нм крутного і повний привід. Плагін-гібриди пропонують 2 версії силової установки, які комбінують бензиновий 1,5-літровий двигун з турбонаддувом і електромотор. В одному випадку забезпечується потужність в 201 кінську силу, в іншому – 268 коней. Гібридна силова установка містить літій-іонну батарею ємністю 19,7 кВт-годин з підтримкою заряджання постійним струмом на 50 кВт.
Повного заряду має вистачити на 100 км пробігу. У поєднанні з бензобаком Tyron в підключаємому гібриді, як заявляє виробник, може подолати приблизно 850 км ходу. При цьому плагін-гібридні версії мають виключно передній привід. Усі версії Tyron оснащуються автоматичною коробкою передач із подвійним щепленням. У випадку підключаємого гібрида пропонується автомат із 6 передачами, а для версії з двигунами внутрішнього згоряння – із 7 передачами. Інтер'єр Volkswagen Tyron також витриманий у стилістиці Tiguan. Розмір центрального дисплея становить 12,9 або 15 дюймів в залежності від обраного пакету інформаційно-розважальної системи. Початковий пакет Ready to Discover пропонує екран медіасистеми на 12,9 дюймів, бездротове підключення для смартфонів, цифрове радіо DAB+, керування додатками через App Connect 2 та можливість заряджання пристроїв через порти USB-C із потужністю до 45 Вт. Пакет Discover до попередніх систем додає Digital Cockpit Pro – цифрову панель приладів на 10,2 дюйма, яка відображає швидкість, навігацію та треки, які ви слухаєте. За допомогою голосового помічника IDA можливо керувати інформаційно-розважальною системою за допомогою голосу та отримувати інформацію, робити дослідження чи використовувати просто для розваг інтегрований штучний інтелект ChatGPT. Пакет Discover Pro Max, окрім іншого, оснащений 15-дюймовим сенсорним екраном і проекційним дисплеєм, а також акустичною системою Harman Kardon, яка включає 12 узгоджених динаміків, центральний динамік та 16 цифрових динаміків, загальною потужністю 700 Вт, двоканальний підсилювач на кожному сидінні для ідеального об'ємного звуку, а завдяки сабвуферу ще й чіткі баси. Селектор перемикання передач був перенесений зі свого звичайного місця на центральній консолі у вигляді невеликого важеля праворуч за кермовим колесом. Опціонально новий Tyron пропонує панорамний дах, 30-колірне навколишнє освітлення, елементи оздоблення салону під дерево, шкіряні сидіння, а також ергономічні передні сидіння з функцією масажу, підігріву та вентиляції. Основною відмінністю від Tiguan є, звичайно ж, збільшення довжини, що також впливає на простір та об'єм багажника, а також дозволяє встановити третій ряд сидінь, який розрахований більше для дітей. А об'єм багажника при піднятих кріслах варіюється від 345 літрів для версії з третім рядом до 885 літрів для дворядної моделі. Складіть другий ряд, і ви отримаєте рівну підлогу з обсягом до 2090 та 1905 відповідно. У гібридної версії додаткове місце займає батарея, тому об'єм становить 705 і 1515 літрів при піднятих і складених сидіннях, при цьому вона продаватиметься строго з 2 рядами сидінь. Якщо цього буде мало, автомобіль здатний буксирувати причіп вагою до 2,5 тонн. Електроприводні двері багажника є опцією. Новий Tyron пропонує таку функцію, як безключовий доступ, коли двері автомобіля відмикаються або замикаються, як тільки ви наближаєтесь або віддаляєтесь від нього. Стандартні допоміжні системи Tyron включають адаптивний круїз-контроль, функцію гальмування при повороті, систему зміни смуги руху, систему утримання смуги руху, систему автоматичного екстреного гальмування, що включає моніторинг пішоходів та велосипедистів, асистент паркування, систему камери заднього виду, динамічне відображення дорожніх знаків і нову систему попередження про вихід. Додаткові можливості включають такі системи, як адаптивне керування шасі DCC Pro та Travel Assist для допомоги в поздовжньому та поперечному управлінні. Новий кросовер вже доступний для попереднього замовлення в Європі в 3 комплектаціях – початкова Life та топові Elegance та Airline, а також поки що тільки в 4 варіантах приводу. М'який гібрид вартістю від майже 45,5 тисяч євро в початковій комплектації та від 59 тисяч євро в топовій Airline. 2 версії плагін-гібрида за ціною від 53,5 тисяч євро, а також турбодизель з повним приводом на 201 кінську силу від майже 54 тисяч євро за комплектацію Life та від 59,5 тисяч євро за Airline.
Генеральний директор Volkswagen заявив, що новий Tayron для Європи буде виготовлятися на заводі Volkswagen в Німеччині. Якість нового кросовера відображена у кожній деталі. Він зручний та практичний для повсякденного життя та доступний з широким спектром систем приводу. З цим новим кросовером Volkswagen ще більше розширює асортимент у зростаючому сегменті та скорочує розрив між бестселером Tiguan та розкішним позашляховиком Touareg. Я переконаний, що Tayron залишить свій слід і буде добре прийнятий нашими клієнтами, додав він. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.